В Україні стартувала посівна кампанія. Вже третя в умовах повномасштабного вторгнення. У Центральній Україні техніка активно працює на полях. На Черкащині сіють ячмінь, бобові. Які виклики для аграріїв готує цьогорічний сезон, дізнавалися наші кореспонденти. Техніка цьогоріч вперше виходить у поле. Сіятиме ячмінь. За кермом трактора Анатолій Бабінець. Це в нього ювілейна 30-та посівна. Цього маленьким посіяно, а далі посіяно. Кожна полоса, і оце раз, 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 і воно показує. Де посіяно вже, а де не посіяно. Вже я не заїду. Працюють у полі, поки дозволяє погода, адже дощі можуть призупиняти роботу на кілька днів. Із ячменем аграрії планують впоратися за кілька діб. Ось посіємо ячмінь, тоді посіємо горох. Це ж цього за місяць, якщо морозів не буде, посіємо горох. А тоді беремо і будемо сіяти солью, росою, або зима в нас пшениця, вся та ж посіє. Загалом на Черкащині засіють майже 450 тисяч гектарів ярих зернових і зернобобових. Ще майже 400 тисяч гектарів віддадуть під технічні культури. Аби розпочати посівну, аграрії чекали стабільної температури та дозрівання ґрунту. Від початку робіт у полі до цього часу стримували лише нічні заморозки. Сприятливими були умови і для озимих культур. Масових втрат посівів аграрії не фіксували. Сподіваються, що і цей сезон буде вдалий. Погода нам вдалася в цьому році раніше зайти. Так як кажуть, перша змога зайти в поле, ми зразу зайшли. Швидке проростання очікуємо. Нам не можна опускати руки. Ми аграрна держава, ми повинні сіяти, вирощувати. Третя посівна в умовах повномасштабного вторгнення складніша за попередні. Бракує працівників та й ціни на зерно не рентабельні, кажуть сільгоспвиробники. Водночас гостро стоїть і проблема продажу врожаю в майбутньому. Оскільки ми розраховували на ці критичні моменти, які сьогодні відбуваються, в тому числі на кордонах, то запас добрив і запас палива відбувався практично з кінця минулого року. І за доповідями всіх господарств, всіх видів аграріїв, аграрних господарств, проблем з добривами, проблем з паливом станом на сьогодні немає. Цьогоріч на Черкащині додатково затвердили кількарічну програму аграрного розвитку, що передбачає співфінансування для підтримки сільгоспбізнесу. Чиновники сподіваються, це дозволить аграріям вистояти і гарантує продовольчу безпеку України. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.